цей предмет став настільки звичним для водіїв, що неможливо уявити будь-яке інше пристосування на його місці. 56 років тому шведський інженер Нільс Болін удосконалив конструкцію ременя до сьогоднішньої його форми. Він не заробив мільйони на власному винаході, але його матеріальний стан значно поліпшився. Нільс очолив науковий відділ компанії Volvo. Сьогодні жоден автомобільний завод не випускає продукцію без ременів безпеки.